Ранок добре, я вітаю вас на Інтері. Далі говоримо про перші новини понеділка. Мене звати Ольга Сас. На сході попередньої доби було 8 обстрілів із боку російських окупантів. Тричі із озброєння, забороненого Мінськими угодами. Із великокаліберних мінометів та кулеметів найманці накривали вогнем поблизу Гнутового, Широкіного, Новотроїцького, Катеринівки та Новозванівки. Контрольний пункт Мар'їнка, який нещодавно обстріляли бойовики, досі зачинений. У п'ятницю ворожий снайпер поранив там українського прикордонника. Не працює зараз і КПВВ Гнутове, його закрили на реконструкцію. Тож на інших пунктах пропуску уздовж лінії зіткнення простоюють сотні автомобілів. Напередодні на Донбасі нагородили військових медійників до річниці початку операції Об'єднаних сил. Церемонія відбулася на горі Карачун біля телевежі, де свого часу точилися запеклі бої. Серед нагороджених були і мої колеги, їхній матеріал далі. Донеччина, гора Карачун. 5 років тому, в квітні 2014-го, телевежу, яка транслювала українські канали, захопили бойовики. У травні 2014-го з боями окупантів звідси вибили українські військові. Півтора місяці наші десантники захищали цю висоту. Ціною 30 життів українцям вдалося отримати цей стратегічно важливий клаптик землі. Навесні літом 2014 року панівна висота гора Карачун над Слов'янськом була дуже важлива для нашого успіху і подальшої перемоги. Командувач операції Об'єднаних сил генерал Наєв певен, в умовах гібридної війни протистояти російській агресії неможливо без підтримки на інформаційному фронті. Захисники України і українські журналісти, які щодня доносять правду до українських співвітчизників та усього світу, правду про війну. Я щиро дякую вам за вашу працю, дуже важливу і корисну. Журналісти провідних українських каналів поклали квіти до пам'ятного знаку захисникам України. За 5 років війни на Донбасі серед медійників теж були втрати. На моїх руках портрет нашого водія, журналіста Василя Івановича Сачука. На фронті вбиває не лише тільки куля. Його минали ворожі осколки, але, на жаль, підкралася смертельна хвороба на рак. Ось кадри з-під Дебальцевого. У Василя Сачука поцілив осколок від мінометного снаряда, але смертельну недугу він до останнього приховував. Водій та журналіст телеканалу «Інтер» отримав нагороду – медаль за мужність посмертно. Нехай пам'ять про них буде вічна. Ігор Левинок, Геннадій Вівденко, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк, телеканал «Інтер». ЦВК офіційно оголосила результати першого туру президентських виборів. Володимир Зеленський отримав трохи більше як 30% голосів, Петро Порошенко – майже 16%. На третьому місці Юлія Тимошенко із 13%, майже 12% голосів дістав засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. І замикає п'ятірку лідерів Анатолій Гриценко, у нього 7%. Нагадаю, другий тур президентських перегонів відбудеться 21 квітня. Жоден кандидат на пост президента України не одержав більше половини голосів виборців, які взяли участь у голосуванні. А отже, жоден кандидат на пост президента України не обраний президентом України, що є підставою для прийняття Центральною виборчою комісією рішення про проведення повторного голосування з чергових виборів президента України. Петро Порошенко готовий до дебатів на НСК «Олімпійський» і назвав дату – 14 квітня. Мовляв, Володимир Зеленський хотів виступати на стадіоні, то нехай буде стадіон. І запрошує всі канали і глядачів до них долучитися, щоб обидва кандидати на найвищу посаду в державі змогли висловити свої погляди, плани і думки щодо майбутнього України. Відповіді Зеленського поки що немає. Нагадаю, за законом дебати між двома претендентами мають відбутися на суспільному телебаченні 19 квітня. Щонайменше 21 людина загинула внаслідок загострення збройного конфлікту в Лівії. Ще 27 поранені. Бої тривають неподалік столиці країни.
На Тріполі наступає армія бунтівного генерала Хафтара, який звинувачує уряд країни у підтримці тероризму. Через загрозу для цивільного населення іноземні компанії почали евакуацію свого персоналу. Також з Лівії вивели миротворців та американських військових, задіяних в охороні дипмісій. Тим часом міжнародна спільнота закликає сторони скласти зброю та повернутися за стіл перемов. Сполучені Штати розширили санкції проти Венесуели. Під їхню дію потрапили 34 танкери державного нафтового концерну та ще дві венесуельські компанії. У такий спосіб Вашингтон намагається відрізати Каракас від надходжень з експорту палива. За новими санкціями Венесуела може продавати нафту на американському ринку, але вторговані кошти підуть на заблоковані рахунки, доступу до яких у керівництва країни на чолі з Мадуро немає. У Техасі під час бурі випав град завбільшки із тенісний м'яч. Він побив дахи будинків та машини. Циклон продовжує сунути на захід до Північної Кароліни. Синоптики застерігають про ймовірні торнадо. Ветеринари з доброчинної організації врятували зі звіринців в секторі Гази 40 тварин. Усі, зокрема і кілька левів, знесилені через голод та численні хвороби. Деякі навіть не могли рухатися. Ветеринари оглянули чотирилапих пацієнтів та надали їм першу допомогу. Звірі потребують подальшого лікування, тож тепер їхньою домівкою стане реабілітаційний центр у Йорданії. Причини багатьох смертей стали несприятлива погода, економічна ситуація та відсутність безпеки в країні загалом. Тварини вже давно виросли зі своїх маленьких кліток. Вони не можуть існувати в таких умовах. Тому наші ветеринари зв'язалися з власником звіринцю та запропонували допомогу. Тепер звірі матимуть все необхідне для повноцінного життя. Підкоряти висоти майже у 80. Юрій Василенко, багаторазовий чемпіон України зі скілолазіння серед ветеранів, доводить, що вік – не завада на шляху до перемог. У свої майже 80 Юрій Василенко – знаний скелелаз. Останні років 10 – перший і на чемпіонатах, і на Кубкові України зі скелелазіння серед ветеранів. Розповідає, у молоді роки брати висоту було складно, програв перші ж змагання. І було таке правило – три точки опори. Тобто, щоб тільки однією рукою чи ногою можна було руку чи ногу переставляти, а три мали триматися, щоб нікуди не впав. І оце я так ретельно стежив за всіма трьома точками, що я прийшов останній на цих змаганнях. Однак улюблену справу Юрій Васильович не закинув, а ще паралельно займався кібернетикою. Об'єктом у мене був «Союз-15». Літальний космічний літальний апарат, який тоді збиралося запустити на Марс. А я мав розробити систему, автоматичну систему посадки цього Союзу з найбільшою точністю. Ну, я розробив таку систему, були схвальні відгуки. Та майже усе життя Василенка манив не космічний простір, а скелі. За його плечима маршрути різної складності. Були і серйозні травми. Пригадує, у 99-му після великої перерви гори зустріли його непривітно. Я поїхав до Криму, я там так багато сил витратив, а на завтра у мене відірвалася сітківка на лівому оці. Прийшлося оперувати і око не бачило зовсім нічого. Та і це не підкосило спортсмена. Разом з друзями він і сьогодні бере першість у різних змаганнях. Ми завжди в місті рядом. На соревнованиях ми завжди підказуємо друг другу, як краще проходити дистанцію, ну, по здоров'ю, як готуватися к соревнованиям. Я люблю ці скали, я живу цим. Я навіть не представляю, як я можу зупинитися і не лазити. Черговий чемпіонат України серед ветеранів-альпіністів і черговий клас від Василенка. А після змагань – відпочинок і наука. Юрій Васильович працює над моделлю динаміки економіки України, якої, каже, досі не було. Анастасія Старовець, Сергій Місоєдов, новини, телеканал «Інтер». І на цьому у мене все. Свіжу порцію інформації готуємо для вас на восьму. Побачимося.